Інформаційна команда телеканалу «Миколаїв» продовжує для вас свою роботу. Розповімо про події на цей час. Я Наталя Забазнова. Добрий вечір. Сьогодні із Миколаївського слідчого ізолятора випустили волонтера та учасника добровільчого батальйону імені Шейха Мансура, що брав участь у антитерористичній операції зі сторони України, чеченця Мовлу Тімарова. За клопотанням прокуратури Миколаївської області, генеральним прокурором задоволено це клопотання і заступником генерального прокурора Єніном погоджено зняття екстрадиційного арешту з Тамірова Моли Ісаєвича. Значить, ситуація полягає в тому, що за 100 днів перебування Моли Ісаєвича під екстрадиційним арештом з протилежної сторони від Російської Федерації не надійшло жодних підтверджуючих документів, які б свідчили чи підтверджували скоєння злочину в 2007 році ще Мовлою Ісаєвичем, пов'язано з незаконним обігом наркотичних засобів, за що в нього він був оголошений в міждержавний розшук по Інтерполу і що стояло причиною затримання. Значить, ця екстрадиційна перевірка, яка проводилася, завершена, я вважаю. Підстав його утримувати не було. Я 11 років не приймав цю статтю, то, що вони мені інкримінують. Я 11 років, я не погоджувався із цією статтею, із тим, що вони інкримінують, оскільки це, я не знаю, це через кілька років тільки, як я виїхав із республіки, як вони почали мене переслідувати. Тільки я дізнався, що мене переслідують за цією статтею, я не захотів за те, що я не робив, сидіти. Моя принципова ось була позиція, і я 11 років із Божою допомогою якось намагався відбитися від них. Вони мене вже три рази намагали екстрадувати, не екстрадували, але тут мене затримували тричі у зв'язку з цією справою. Дякую Україні, дякую всім, хто турбується. На Соборній площі геодезисти проводять інженерно-геологічне дослідження. Готуються до реконструкції площі на замовлення Департаменту житлово-комунального господарства міста Миколаєва. Вчора геодезисти за допомогою спеціальної техніки на глибині 15 метрів взяли проби ґрунтів. Наша сторона, тобто, дає характеристики ґрунтів для розрахунку фундаменту і подальших проєктних робіт і в підсумку будівельних. Робота геодезистів триватиме 3 тижні. Припустимо, процес польових робіт, так званих, вони займуть дня 2, скажімо. Потім йде процес лабораторних робіт, визначення фізико-механічних характеристик ґрунтів, це близько тижня, 10 днів. І потім вже проводяться камеральні роботи, тобто які включать в себе обробку цих даних, всіх і складання звіту, це теж близько тижня. Коли будуть відомі результати дослідження, геодезистів, проєктувальники розпочнуть роботу над проєктом реконструкції Соборної площі. Вікторія Андрушків, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській міській раді презентували план сталої міської мобільності. Дослідженням та аналізом займалась компанія UCG. Таку процедуру Миколаїв замовив першим серед міст України. Дуже широкі смуги, що вже тепер суперечить і новим державним будівельним нормам, і часто суперечило старим. Смуга руху на магістральних дорогах у нас має бути 3 метри. В Миколаєві лише одна магістральна дорога, магістральна вулиця, яка має смугу 3 метри. Перехрестя. Перехрестя – це критичні точки в системі, як з точки зору заторів, пропускної здатності, так і з точки зору безпеки, бо це місце, де перехрещуються потоки, де багато дуже конфліктів. І, на жаль, дуже багато недоліків ми бачимо в Миколаєві в плануванні, в організації руху на цих критичних точках. Я думаю, що ми все це, що ви тут кажете, зараз зафіксуємо, і десь після 20-го року почнемо впроваджувати в життя. Після нових виборів. В будь-якому разі у нас є 2 роки, щоб підготуватися добре. Вчора, 18 вересня, у квартирі одного із багатоповерхових будинків Інгульського району поліція знайшла тіла 2 чоловіків. Сусідка власника квартири звернула увагу на неприємний запах у під'їзді. Також жінка говорить, понад тиждень не бачила сусіда Анатолія, тому вирішила зателефонувати матері чоловіка. Мати прийшла. Вона двері відчинити не змогла, тому що там ключ з тієї сторони стирчав. Викликала ДСНС, поліцію. Відділення виїхало по вказаному адресу.
Там уже ждала поліція. Відділення виїхало за вказаною адресою. Там вже чекала поліція. І за допомогою драбини пролізли у вікно. І відчинили двері зсередини та впустили поліцію. У квартирі поліція виявила тіла двох загиблих чоловіків. Один з них – власник квартири, 38-річний Анатолій. Інший – його товариш. У квартирі слідчо-оперативна група виявила сліди вживання наркотичних засобів. І він і його товариш звільнили з місць позбавлення волі в цьому році. Наразі проводиться експертиза, тіла направлені на проведення експертизи. Порушено кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство», як того вимагає процедура в подібних випадках. При попередньому огляді на тілах померлих ознак насильницької смерті не виявлено. Ймовірна причина смерті – передозування наркотиками. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогоднішній випуск програми «Тема дня» присвячений соціальному проєкту «Пакунок маляти». Хто і за яких умов отримає бейбі-бокс і чи вистачить його всім, хто потребує цієї допомоги? Ведуча програми Анна Терешевська дізнаватиметься про це у заступниці директора департаменту соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації Таміли Сербульової. Початок програми «Тема дня» о 19:20. А я прощаюся з вами. До наступної зустрічі.